нещодавно ми відсвяткували найпрекрасніше свято. І знаю, що ви з нетерпінням всі його чекали. Так, звісно. Адже ці світлі дні приносять радість і щастя кожній сім'ї, кожній родині. Отож, давайте сьогодні перенесемось в ці святкові радісні дні і переживемо ще раз радість народження Ісуса Христа. Поляну вроди.
вам надоїв, бо ж опівночі на Різдво тварини кажуть, говорити можуть, бо якби ж не їв, не дай Бог, чимось не вгодив, то і смерть мені Бога зможуть випустити. Тато, а чи гарний наш дідух? Гарний, дуже гарний. Живи, дітце, прикрашайте, а я ніжки в столу будую, щоб тоді в колінку ваші не розбігалося. Так, давайте я допоможу. Допоможи, синку. Thank you.
Сказка – це дійсно. Скрізь літає з косою, хто питає тут за мною? З них ніхто не має жити.
називається «Народний щедрий вечір». І від нього пішла назва інших обрядових пісень – «Щедріва». Щедрувальники – жінки, дівчата. Вони щедрують домівки своїх рідних і близьких, розбавляють їх, бажають їм всього найкращого у новому році. Щедрий вечір добрим людям! Новий рік – святковий час! Відвеселий дзвін кришталь, і Різдво прийшло до нас! Буде ми щедрувати, буде Господа благати! Щедрий вечір все так, буде хліб і коробай! Поскочив.
Побігайте! Дякую.
праздник Святе Водохреща. І справді 19 січня православні і католицькі християни відзначають Водохреща або Йордан. Це свято збігається ще з одним святом Богоявленням, але їх не слід сплутувати, тому що Водохреща ми пов'язуємо із тим, що досягнувши віку 30 років, Ісус Христос був охрещений в Йордані Іваном Хрестителем. А в цей момент йому з'явився Господь у вигляді голуба і ствердив його як Сина Божого. Найбільша магія, найбільше таїнство Водохреща починалося опівночі службою Божою, а далі досвідок, вся процесія вирушала до водойми, яка знаходилася в селі, селищі чи в містечку. Напередодні чоловіки, парубки вирізали великого Христа з льоду і встановлювали його тут же. Часто його поливали ще соком чи квасом із буряка, аби він набув червоного забарвлення, що символізувало про принесення на пожертву життя Ісуса Христа заради спасіння усіх нас. Далі священник тричі занурював Христа у водойму і таким чином охрещував воду. Люди набирали у принесенні з собою посуд священну водичку, і цю водицю так і називали лагідно водиця Йорданиця. Вона мала цілющі здібності протягом всього року. Нею освячували хату, освячували подвір'я, худобу. І вона зберігала свої цілющі властивості протягом року. Нею могли лікувати людей від хвороб і зберігали за вулицю. Закінчується цикл різдвяних свят.